1 липня у Дніпрі відбудеться архітектурний фестиваль «Архікідс» для дітей та підлітків. Це освітній проєкт, який започаткували у Нідерландах у 2011 році. Адаптацію у нашій країні провели минулого року у Києві. У Дніпрі захід подібного типу відбудеться вперше. У ландшафтному парку Світлани Кульбашної, що у селі Військове, відомі архітектори будуть проводити тренінги в ігровій формі. Протягом 4 годин дітей навчатимуть робити архітектурний макет. Мета фестивалю – навчити їх мислити як архітектори, допомогти розвинути творчі задатки. Крім майстер-класів, будуть екскурсії, музично-літературний концерт та увечері архітектурний кінозал для дітей та дорослих. Вопрос даже не в том, чтобы подготовить их через, скажем так, архитектурное увлечение к будущей профессии. Возможно, не все они станут архитекторами, кто-то станет там, скульпторами, художниками или рядовыми бизнесменами. Но все они станут полноценными членами общества, и они станут либо потребителями архитектуры, либо, что еще важнее, может быть, заказчиками этой архитектуры. И формирование вот правильной культуры, отношение к этой профессии, отношение к этому искусству, отношение к архитектуре, вот оно важно даже с детства.